Ні, я не уїжджаю, вже прийду. Доброго ранку. Доброго ранку. Моя богиня, ану диви, дівочка, ану. Фірма Віолетта творить чудеса. Я що казала? Костюм Ланкотті, Ланкотті, Віолетта. Дівочки, от догадайтесь, що я з чемоданом. Тебе що, виселили з хати? Мене вигнали, сказали, бери вещи і уходь. Дівочки, вам хорошого дня. Спасибо вам. Збірна настрій, Борисовна. Будеш танцювати з чемоданом? Буду танцювати з чемоданом, що робити, так, дівочки? Ну, так. От так собі, виселили з дому. Так, любочки, догадайтесь, що я з чемоданом? Чи мене вигнали? Чи я уїжджаю? Чи я його віддаю? Він тебе прям під фасончик подобраний. Як гріб не трохи голохвату. Що шнурочок вісить? Де? А добре вечір сказала, в нас тут добре утро. А ти лягала спати? На всі дивитися сміються, думаю, що таке? А ти лягала спати? Я лягла півтора, не могла спати. Борисовна, мій красний чемоданчик, їм по той бій карманчик. А в тому кармані ключі, пошли давай. Щастя золотий, подожди, бо він є ліра. Так що, красотки мої, догадайтеся, що я з чемоданчиком. Чи нравиться вам мій костюмчик? Чи нравиться моя 220 мів відповідня на голові? Борисовна, хто куди урвав? Так що, любі, ми раді правду тут діла. Чуєш, туди? Я не раз не знаю, що? Я буду жити на тобі. А що, кровать є, місце є, що? Помити лице є де. Хорошо? Думаю, ну як не показую. Сьогодні буде екскурсія по квітам. Так, да, і дівочки теж. А ти також вирішила, я сама буду світити, так не покажи. Я не знаю. А вона тут торгує? Так, з свекруха має працювати. Ну, давай покажемо. Буде молочного хлопчика, працює. Добрий ранок. Ні, я вже приїхала. А як ви думаєте, може мене вже вигнали? Не вигнали, вона на роботі тут. Дівочка пише, покажи світи возле молочного корпусу, тут торгує моя... Свекруха чи... Да, свекруха. Я не знаю, чи я свекруха тут торгує, Борисовна. А ну, свекурви, признав! Не призівка. Так, не знаю, хто тут. А де ти це робила? Ні, я не була, я приїхала. Мене, як ви думаєте, мене вигнали, чи я уїжджаю, чи що це буде? Ага, це ти загадка. Ага, це загадка, так.